Перший дзвоник Микола Тимків купив під час поїздки до Кам'янця-Подільського. Відтоді й почав їх колекціонувати, розповідає чоловік. Поїхали на екскурсію в Кам'янець-Подільський з дружиною, з ріднею. І в Кам'янець-Подільську закупили отакий сувенірний дзвіночок маленький. Це самий менш в цій колекції, який є. Такий цікавий, приглянувся. І ми його так чисто випадково взяли. Приїхали з ним додому, що стояв там на поличці. Поїхали в друге місце, купили більше пару, щоб до нього була. І так пара за парою. І получилася така колекція. Спершу колекцію дзвоників розмістили на полицях, каже Микола Тимків. Згодом їх розвісили на стелі. Дзвоник – це зв'язок між небом і землею, і тому він, в принципі, повинен бути над нами, над головою. Микола Тимків показує дзвоник, який йому подарувала племінниця. Коли тут збираємося до кави, як дружини немає, то я можу її покликати на каву. Є у колекції Миколи Тимківа й дзвоники, які символізують Коропець. Їх виготовили у Львові. Це мій товариш, він живе у Львові, він працює в кузні з одним митцем. Мені такі, от тепер буквально днів 3-4 назад подарував такі імені, на ньому написано Коропецький герб, герб Коропця, і написано Коропець. І другий так само, це різної глини, бачите, різного випалу. Микола Тимків каже, спершу купував дзвоники сам, тепер сувеніри привозять з різних куточків світу і друзі. Чоловік розповідає, у колекції дзвоники з 15 країн. Кожен дзвоник говорить голосом своєї країни. Це Туреччина, а та говорить Сардинія. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.